працює програма «Соціальний догляд». Первинний такий набір, який надасть змогу, ну так скажете, задовольнити потреби свої десь протягом місяця. Тільки почнеться деокупація, то відразу Український Червоний Хрест буде йти на свої позиції. Ці бригади не мають права виїздити там, де йдуть активні бойові дії. Пані Оксана, сьогодні будемо говорити про види допомоги, яку, власне, можна отримати безпосередньо в Червоному Хресті в нашій області, і хто саме. Отже, хочеться розпочати, які категорії людей сьогодні може звертатися по допомогу? Вся допомога для ВПО від Червоного Хреста йде через їх хаби або місця масової видачі. Допомога для місцевого населення за категоріями інвалідність першої-другої групи, багатодітні, вони отримують по районах. Ця інформація є з нашої сторінки Фейсбук, є на кожному офісі Червоного Хреста в місті Запоріжжі та на дверях головного офісу. Тобто, якщо по районам це населенню звертатись до соцуправління, наприклад, ні, куди це саме? Потрібно звертатися або на гарячі лінії Червоного Хреста, але за телефоном 764-28-92. Чи є змога по домівкам розвозити або, можливо, кимось передаєте? В нас наразі вже більше року працює програма «Соціальний догляд», тому всі люди, які стоять на нашому обліку, або ті, які звертаються до нас, вони можуть отримати допомогу адресно, тобто наші волонтери можуть привезти. Як часто отримують люди допомогу? Ну, по-перше, при її наявності. Наразі це дуже скорочується, вся ця допомога, і вони зменшуються. Але не частіше, ніж два рази на рік. Ми більш не маємо це можливості робити. Для хабів надаємо трошки частіше, тому що розуміємо, що люди іноді туди-сюди мігрують. Тобто, наприклад, нещодавно приїхала 5-6 родин з Оріхова. Тобто вони отримують декілька разів цю допомогу. Пані Оксано, ви зазначаєте, що можна звертатися по допомогу як місцевим жителям, також вимушеним переселенцям через хаби. Це саме йде мова про гуманітарну допомогу? Це гуманітарна допомога у вигляді цієї продукти харчування, це памперси, це набір посуду, спальні набори, це ліжка, ковдри, матраси, подушки. Тобто це такий первинний такий набір, який надасть змогу, ну так скажете, задовольнити потреби свої десь протягом місяця. Сьогодні бачимо, що окупант руйнує безпосередньо місто Запоріжжя, Запорізьку область, руйнує домівки. Чи, можливо, є у вас програми саме по видачі будівельних матеріалів? Це в планах у Червоного Хреста на Запорізькому регіоні саме так. Тільки розпочинається збір потреб. Цим напрямком працюють Міжнародний комітет Червоного Хреста, українські ні. Як змінилася взагалі робота Червоного Хреста безпосередньо в Запорізькій області, говоримо так, зі повномасштабною війною? Ось у нас заходять проєкти міжнародні, це і догляд вдома, як казала вже, психосоціальна підтримка, мобільні медичні бригади, це служба розшуку, яка працює наразі з неймовірним навантаженням, тому що щодня 10-12 чоловік приходять зі своєю бідою з проханням допомогти знайти зниклих безвісті або встановити місце загибелі. В нас працює наразі ще й проект «Браво», який направлений на розвиток організації поки що на тимчасово окупованих територіях. Тому що ми розуміємо, як тільки почнеться деокупація, то відразу Український Червоний Хрест буде йти на свої позиції. Сьогодні маємо інформацію о 3 повністю зруйнованих офісах. Це місто Оріхов, місто Гуляйполя, місто Васильівка. Інші офіси поки що цілі, але ми розуміємо, що нам потрібно мати ресурс, щоб відновити цю роботу на цих територіях. Проект «Браво» – це, що ви зазначаєте. На що він буде спрямований? Що саме? Яку допомогу будете надавати? І також кому? Ця допомога буде направлена на постраждалих людей, бо ми розуміємо, що на тій території залишилось дуже багато людей, які немобільні. То, по-перше, буде це для них допомога, також буде допомога реабілітаційна. Тому можемо розуміти, що люди більш року знаходяться під таким впливом страшним, то нам повинно буде їх і реабілітувати психосоціально, і психологічно. Тому в нас є штат психологів, у нас є люди, які зможуть вивозити, надавати допомогу або на дому, або вивозити на ці території на той же відпочинок, на ті ж спеціалістів маємо змогу туди або доставляти, або вивозити до себе. Тобто вже будете дивитися так, за потребою? Так, за потребою, да. Мобільні бригади лікарів, так? Вони їздять по Запоріжжю, виїжджають в громади підконтрольні України. Який їхній маршрут, як курс? На сьогодні в нас 3 мобільні бригади. Це Широкинська громада, Новомиколаївська, Вільнянська. Більш наразі не можемо, бо остання територія поки що тимчасово окупована. Також ці бригади не мають права виїздити там, де йдуть активні бойові дії.
хоча потреба там є, Оріхів, Гуляйполя, Степногірськ, але наразі ми не маємо, Український Червоний Хрест працює на безпечному просторі. Ми маємо нести відповідальність за своїх працівників, за волонтерів, тим паче, що це спеціалісти не наші, це лікарі, які працюють в цих громадах. Це додаткове їхнє якби зобов'язання. Тобто, давайте тут уточнимо, безпосередньо Запоріжжя виїжджає, наприклад, автівка швидко? Ні, ми автівки передали на ці громади. Вони там, вона наразі власні Червоного Хреста, але працюють вона саме в тих громадах. Значить, це там водій, лікар і два фельдшера. Тобто вони вже дивляться, як часто треба виїжджати і куди, так? Наприклад, за травень місяць було надано 1327 послуг. Ми розуміємо, що віддалені громади не завжди мають люди змогу виїхати. Не завжди у людей є кошти. Що це також. Тому ми надаємо там допомогу всім за потребами. Тобто вивішується об'ява, де люди можуть від нуля і до. Тобто вони отримують консультацію спеціаліста. Ви при потребі за наявністю в нас є невеличкий пакет медикаментів, вони також отримують. Наразі йдуть переговори, маємо щодо закупівлі кардіографів та таких товарів медичного призначення, які потрібні. Це буде і коляски, це буде стільці, це тросточки, милиці і так далі. Якщо говоримо про мобільні бригади, які в громадах, люди, які там перебувають, залишаються проживати, це як і місцеве населення, так і вимушені переселенці, хто до таких громад прибуває. Якщо вони хочуть звернутися, куди їм треба, щоб скористатися саме послугами? Там є графік, складається графік, де цей графік вивішується кожного тижня на тому місці, де йде прийом, це або адміністрація, або амбулаторія, або якийсь фельдшерсько-акушерський пункт. І люди вже знають, як сарафанне радіо. Ну, як правило, голова громади оповіщує своїх квартальних або активістів, які ходять по дворах і надають цю інформацію, що прийде бригада фахівців. Є випадки, коли людина не може вийти за складом, станом здоров'я, або вона не мобільна, тоді туди бригада приїжджає прямо на дом. Другий напрямок, ви зазначили, соціально-психологічний, правильно? Ні, догляд на дому. Це 31 соціальний помічник. Вони в нас обізнані, навчені, надають соціальну допомогу. Сугубо ніякого компонента медицини. Тобто це соціальна, як соціальна служба, але ми не дублюємо один одного. Тому постійно перевіряємо списки, щоб людина отримувала двічі одну і ту ж послугу з різних істочників. Тому на сьогодні 31 помічниця в нас працює. Що саме цікаве, в нас є 3 чоловіки. Бо наразі зараз це буде дуже актуально, до нас вже звертаються управління департаменту соціального захисту, що приходять з фронту хлопці, які, на жаль, залишилися з інвалідністю. Багато з них немає родин, і тому вони не дуже хочуться, щоб жінки за ними доглядали. Тому в нас є чоловік і така є послуга. Ось таку послугу, таку допомогу надаєте лише по Запоріжжю чи по громадам? Ні, по громадам. У нас працює Вільнянська, Новомиколаївська громада. А якщо говорити про психологічну допомогу, чи є психологи, чи працюють і чи надаєте? Є в нас психосоціальна підтримка. Наразі вже ми набрали в штат 4 фахівця психологічні, які вміють і мають право працювати з травмою, з потерею, з втратою. Тому плануємо. Цей проєкт у нас починається з 1 липня, і він буде працювати в 3 громадах. Це буде Оріхівська, Вільнянська і Степногірська громада. Психологи будуть виїжджати на територію? Так, це буде мобільна, там? Це буде мобільна бригада, яка буде виїжджати за потребою. Ми тісно співпрацюємо з органами державної влади. У нас є меморандуми з кожною громадою. І за потребами ми будемо виїжджати. Там буде психологічна допомога, там буде допомога і в працевлаштуванні, консультування, і гуманітарна допомога. Тобто цілий комплекс. Цей проєкт починає працювати у нас 1 липня. Оскільки травмуються не лише дорослі, а й діти. Чи для дітей окремий напрямок є, чи планується? Є. Це розвиток дитячого простору. Це в нас на сьогодні 32 локації. Це при школах, це при будинках творчості, в бібліотеках є заходи для дітей. Ми розуміємо, що наразі дуже небезпечно, тому працюємо тільки там, де є бомбосховище або якесь безпечне місце, якщо тривога, щоб туди можна було діточкам спуститися. Тому є такі локації, є спеціалісти. Це дитячі свята, це майстер-класи, це якісь навчальні сесії, це там відеоряд всяких мультиків, там фільми, тому подібне. Для дітей як часто дітей проводите? Кожного дня майже проводиться. Да. В нас 54 волонтери, які працюють на цих локаціях. Це також в Запоріжжі чи в громадах?
Є в громадах у нас Вільнянське, Новомиколаївка і місто Запоріжжя. Якщо, наприклад, батьки хочуть дійсно записати дитину, привезти дитину так на відвідати таке свято, як можуть, з ким зв'язуватись, куди дзвонити? Ще раз давайте мій номер телефону. Номер телефону приймальний, 764-28-92. Або на сторінці Facebook є постійно, викладається і графік проведення цих заходів, і адреси, за якими вони відбуваються. Власне, ви зазначаєте, з хапами також співпрацюєте, так, допомагаєте, а шелтерами? Чи є потреба на сьогодні їм допомагати? Ну, дивіться, Червоний Хрест, Запорізька обласна організація, профінансувала повне відновлення системи вентиляційної і ремонт капітальний підвала в інтернаті, який на Великому Лузі, для діточок з розумовими вадами. Цей проєкт склав більше, ніж 5 мільйонів гривень, тому працюємо шелтерами. В нас є свій власний шелтер, де з перших часів повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації, де в нас жили протягом місяця наші волонтери з Маріуполя. Ми також переправляли своїх працівників-волонтерів з Бердянська, з Мелітополя, Приазов'я, Чернігова, бо це було дуже складно їх доставити сюди. З Васильівки. Вони деякі залишились працювати у нас в штаті, деякі виїхали на Западну, на Східну Україну або за кордон, на жаль. Бо була загроза і життю, і була шантаж членами родини, які там залишалися. Тому ситуація дуже непроста, як і во всіх, майже у всіх структурах. Цього ми також, на жаль, стали жертвами цієї ситуації, наші працівники. Пані Оксано, знаємо також, що ви допомагали безпосередньо і рятувальникам нашої області, і громадам. Зокрема, передавали генератори. Чи всіх забезпечили, чи ще плануєте? Можливо, ще до вас звертаються і інші по допомогу? Значить, всі потреби, які були на сьогоднішній час, вони вже задовільні. Але в нас є ще певний запас. Ми знаємо, що ось-ось почнеться наша це таке довгоочікувана деокупація, то всі громади будуть забезпечені генераторами Червоного Хреста. Ми маємо на це ресурс. Скільки маєте генераторів? Скільки на сьогодні вивести? Більше 20 генераторів, але вони дуже потужні, тобто вони зможуть забезпечити, наприклад, там лікарню. Тому це і адміністрації, і лікарні будуть забезпечені від Червоного Хреста. Пані Оксано, ви зазначили, що зараз звертаються люди, так, які втратили своїх рідних, хочуть саме їх розшукати, хто зник безвісти. Це мається на увазі юридичний напрямок, чи по яку допомогу можуть звертатися і, власне, яку можете надати? Це напрямок розшук, відновлення родинних зв'язків, так він називається. Так, то сюди звертаються люди. Ми досі отримуємо потреби і заявки на розшук місця поховання з Другої світової війни. То уявляєте, якщо що зараз робиться? Тобто в нас в день не менш ніж 10 звернень. Приходять люди, дзвонять, телефонують, пишуть допомогти з'ясувати судьбу, якщо він в полоні. Такі історії, такі випадки, що це безслісно, можна це слухати, але це дуже конфіденційно, і ми надаємо цю інформацію далі по своїй службовій, в рамках своїх службових повноважень. Вони йдуть до Міжнародного Червоного Хреста, там іде таке дуже серйозне вивчання ситуації, і надається кожна отримує інформацію. Але що це за інформація, це сугубо стосується іменно заявника. А хто з заявниками працює? Маю на увазі, у вас в штаті має бути юрист, психолог? У нас є в штаті працівник, іменно спеціаліст служби розшуку. В нас є і допомога психологічна, і юридична. Але на сьогодні юридична допомога, в цьому напрямку вона не потрібна, бо це юридична допомога. Ми наразі розглядаємо всі питання стосовно судьби людей, які знаходяться за межами України. Тому юридична допомога наша, вона не є ефективною. Тому ми передаємо це на Міжнародний Червоний Хрест, де вже їх юристи і психологині або психологи надають допомогу безпосередньо заявникам. Через підрив Каховської ГЕС маємо проблему з водою безпосередньо в Херсонській області і ще будуть наслідки для Запорізької області. Чи готові, чи є проєкт з надання води безпосередньо і жителям Запоріжжя, і, можливо, громадам? Ми забезпечили насосну станцію Голяпільську громаду ще в прошлому році. Надаємо постійно допомогу у вигляді води. Наразі я є членом обласного штабу з попередження техногенних катастроф, то ми розробили алгоритм. Якщо буде потреба, якщо буде переселенці йти до нас в Херсонській області, то на цей випадок вода є. І в нас вода є, і є в органах місцевого самоврядування. Стосовно, якщо ця ситуація вже буде виходити з-під контролю, у нас з Києва йде установка для опріснення води та обеззараження. Тобто ця вода, яка береться з калюжі, пропускається через фільтр, і вона стає питною.
Пані Оксано, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що розповіли, яку допомогу можна отримати. Будемо слідкувати, які проекти будуть з'являтися. Дякую.